Слава Україні! Розпочалась 370-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші воїни відбили понад 60 атак противника на зазначених напрямках. В той же час противник завдав 8 ракетних та 32 авіаційних удари. Здійснив 85 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза подальших ракетних ударів є значною по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському і Слобожанському напрямках формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Окупанти обстріляли населені пункти Тимоновичі і Берилівка Чернігівської області, Старикове, Бруски, Бувалине, Кружок, Манухівка, Атинське, Прозорок Сумської області та Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілеча, Гатище, Вовчанськ, Вовчанські хутори на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник провів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Макіївка, Площанка, Кремінна, Діброва та Білогорівка Луганської області. Здійснив артилерійські обстріли по районах населених пунктів Дворічна, Лиман-Перший, Гриниківка, Курилівка, Кислівка та Табаївка Харківської області. Новоселівське, Невське, Червонопопівка і Діброва Луганської та Спірне і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Васюківка, Оріхово-Василівка, Берхівка, Ягідне та Бахмут Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали Залізнянське, Дубово-Василівка, Берхівка, Бахмут, Іванівське, Ступочки, Костянтинівка, Кліщіївка, Залізне, Озарянівка, Майорськ, Південне та Нью-Йорк. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник продовжує атакувати позиції наших військ, здійснив декілька безуспішних наступів в напрямку Кам'янки, Красногорівки та Мар'їнки Донецької області. Здійснив артилерійські та мінометні обстріли районів населених пунктів Авдіївка, Ласточкине, Нетайлове, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Невельське, Мар'їнка, Богоявленка, Новомихайлівка, Велика Новосілка, Нескучне та Вугледар. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 20 населених пунктів, серед них Времівка і Новопіль Донецької області, Комишуваха, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Чарівне, Оріхів та Новоандріївка Запорізької області. На Херсонському напрямку від артилерійського вогню російських окупаційних військ постраждало 25 населених пунктів Херсонської області. Зокрема, Гаврилівка, Качкарівка, Веселе, Тягинка, Інженерне, Антонівка, Берегове та Херсон. Противник обмежує пересування цивільного населення на тимчасово захоплені території Херсонської області. Зокрема, в'їзд в населений пункт Промінь дозволено тільки громадянам з місцевою реєстрацією та за наявністю спеціальної перепустки. Протягом минулої доби українські воїни ліквідували 550 російських загарбників. Знищено 3 танки, 3 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 9 бойових броньованих машин, по 3 одиниці артилерійських систем і РСЗВ та 4 автомобілі ворога. Також підрозділи Сил оборони України знищили 11 іранських БПЛА типу «Шахет-136» та один типу «Зала». Наша авіація завдала 4 удари по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 1 пункт управління, 2 райони зосередження живої сили противника та 2 позиції протиповітряної оборони. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!